Якщо брати те, що є більш популярним серед населення цієї країни, тоді треба грати шансон. Після зйомок кліпу для групи «Жаданий собаки» на пісню «Кобзон», я зрозумів, що з Жаданом якийсь такий синхрон відбувся, який би я хотів продовжити. І перед їх концертом в «Атласі» ми сиділи в гримерці, бухали. І я йому, а от що досі, от після як гади написали пісню, яка стала гімном свого часу рок-н-рольним, «Доби, братя, п'яткою поїдемо в файне місто Тернопіль», от більше ніхто ніякої нормальної пісні не написав. Може, ми це зробимо? До мене звернувся Віктор, сказав, що в нього є геніальна мелодія. Я прийшов до нього в офіс, він зіграв цю мелодію на бас-гітарі. Ну, це важко було назвати мелодією, це був такий грув, скоріше. Я попросив його записати це, показав нашому гітаристу собачому Жені Турчинову. Є ріф, мені зайшов, сподобався ріф. Потім він заходить, говорить, слухай, я тут показав ріф Жадану, поговорив про що я хочу, щоб була пісня отака. От він сказав, що зробить текст. І мені зайшло, мені текст сподобався, ріф одразу зайшов, ну і все. Олег Фагот приїхав в Харків на легендарну нашу студію M-Art, зробив аранжування, зробив запис, ми там всі записалися, включно з Віктором, і вийшла така пісня. Чому саме «Пірати»? А де мені здалося, це хороший, симпатичний образ. Він в міру рок-н-рольний, тобто пірати, як такий один із образів, в принципі, світу рок-н-ролу. З іншого боку, він доволі іронічний і самоіронічний, тому що, ясна річ, в цій подачі, в цій метафорі піратства, як поколіннєвого якоїсь диференційованості, є великий іронічний посил. Там немає якогось пафосу, немає якоїсь дидактики, ми хотіли до цього поставитися з таким гумором. З нас не плакали, хіба що безсердечні. Ми іще не втрачені, але уже приречені. Звозься найкращих, уже їх не повернеш. Що вижили, заздритимуть тим, які померли. Ми готові! Хотілося, щоб всі ці три легендарні, я б сказала, особистості потусили в одному кадрі і зробили рок-н-рол. І мені здається, що у них це вийшло на 100%. Півтора роки тому ми вирішили знімати кліп, і ми хотіли зробити подарунок Продувалову на день народження цією роботою, але щось пішло не так, як завжди. Та це взагалі якийсь пірати, це якийсь такий був нереальний довгобут, як на мене. У нас понятно, що в танка є така схема, що ми деякі треки робимо дуже довго. Ну і походу зробився. І хотілося показати їх просто такими, які вони є, відпочиваючими від своїх робіт. Тобто в кадрі все трушно, все реально. Там у нас не було в кадрі штучного там алкоголю, а ні, в одному кадрі був. Почав купатися, мені чомусь здалося, що це треба спродюсувати, буде саме, щоб це звучало так, як, ну десь там, знаєш, покупатися в звуках 90-х, а в мене в бібліотеці з 90-х ще дуже багато лежить. Тоді його собі там десь для чогось готував, тобто, знаєш, тоді ж не було яких там, знаєш, зараз зайшов в інтернет, бібліотеку семплів скачнув і все, і понеслась. І воно так на дисках і лежало з того часу. Пірати, тому що це їх спосіб життя. Все, що вони робили в кадрі, я думаю, вони кожен робить в повсякденному житті, коли відпочиває. Насправді, коли серйозні речі проговорюються з серйозним обличчям, то зазвичай це не цікаво, це мертво, тому що там відразу з'являється пафос, з'являється дидактика, з'являється категоричність. Там, де людина здатна говорити про серйозні речі, але при цьому здатна так само час від часу усміхнутися, час від часу посміятися сама себе, мені здається, це має більш переконливий вигляд. Самоіронія – це взагалі єдине, що може тримати цей світ на ногах. І виходить, що виключно, коли ти спокійно, нормально можеш сам до себе ставитися з іронією, ти можеш називати себе здоровою людиною. Тому кліп «Пірати» – це
така єдина серйозна усмішка в свій бік. Цей проект навіть не для нас. Цей проект для наступного покоління. Хай вони роблять. Те, що ми можемо це зробити, от ми і показали, що ми можемо це зробити, і ми це зробили. Далі за вами. Ідея кліпу теж виникла сама собою, виходячи з цих слів, які є. Тобто і старі пірати, які намагаються передати щось молодому поколінню, молодому поколінню це нафіг не потрібно. Я кажу вам по совісті. Слово «ром» означає для вас смерть.